Названо найкращого у світі вчителя 2016 року. Нагорода дісталася канадійці Мегі Макдоналд. Престижне звання та грошову винагороду у мільйон доларів виборювали майже 200 тисяч претендентів з усього світу. Журі конкурсу відзначило віддану працю у найвіддаленішому поселенні Квебеку, де зафіксовано один із найвищих показників самогубств серед підлітків. Жінка облаштувала там фітнес-центр вітальну для спілкування та курси з запобігання дитячим депресіям. Отримані кошти вона використає на програму з охорони довкілля. На півночі Канади жити нелегко. Гідного житла бракує. У чотирикімнатному будинку можуть мешкати до двох десятків людей. Погодьтеся замало для комфорту. Коли ви знаходите можливості для підтримки душевного та фізичного здоров'я дітей, надаєте їм так звані платформи, ви спостерігаєте, як вони перетворюють їх на подіуми, як починаються реальні зміни. Це те, що я бачила на власні очі.